Соловейко маленький, соловейко маленький, твій голосок тоненький, не щебече на окні, не щебече на окні, не задавай жалю мені, не задавай жалю мені, не задавай жалю мені, що я в чужій стороні, а чужая сторона, а чужая сторона, то не матінка рідна, а не брата, не сестри, а не брата, не сестри. Ой, як тяжко жити мені, одбилася од роду, одбилася од роду, і як той камінь у воду. Упав камінь, той лежить, упав камінь, той лежить, мені без роду тяжко жить. Добрий день, поважані сябри! Вітаємо вас со святом Трійці. Ми ось з Михаліною прийшли з церкви, але вже бачу, люди на Троєцьке гуляння збираються. А гэта значыць, што ще не знікла цікавасць у людей до народного гуляння, до гэта цудоўнага свята Трійця. Симоне, а давай ми з тобою згадаємо, як ще зоветься це свято. Зеленець, зеленим святом, сьомуха, ось правильно, бачите, які пригожі назви. Назви пригожі, а свято якое цудовне, дорогі Симоне. А пішли ми з тобою у гай на Троєцьке гуляння. Ох, моя дороженькая, я ж обідати хочу, з церкви одно прийшов. Давай пообідаємо і тоді пойдемо. Ой, тобі всю жарти да жарти. Ну, які жарти? А їсти ж хочеться? Ну, значить, пойду управлюся, свиней покормлю. Ну, а після і пообідаєш. Ось, бачите, людці добрі. Спочатку свиней покормить, потім мені, нібитим свиням, треба на Троєцьке гуляння йти. Вчора попросив, кажу, Михаліна, суп єсть? Єсть один. Який, питаюся? Гороховий розсольник. Ну, так це ж два супи. Тепер один. Мені каструля потрібна була. Ну, чим ти знов незадоволений? Свиней покормила, цілий кошик страв набрала, тут і яєшня, і бліни. Ну, пішли у зелений гай, погуляємо, поспіваємо, ну, там і почастуємося. Ось бачите, людці, вже й покормила, вже й наївся. Ну що ж, пойдемо, бо людці чекають, я вже чую, ніхто ж і співає вже. А коли люди є, значить і свято буде. Сонечко зайшло, косарі ранком косять, чайки піднялись, та над лісом голос. Косарі косять, а дівчата співають. За косарами покоси розбивають. Косарі косять, вітерець повіває. Сонце піднялось, росиця опадать. Не стало роси, косарі вже не косять. Зайшли додому, погодив Бога прось. Зайшли додому, погодив Бога просять. Трійця, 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 ох! Здравствуйте,
Жанчинки і Добрий день, дівчинки. добрий день. Ой, добрий день, жінки. Со святом вас. Добрий день, березки мили. Бачите, і ми з Симоном до вас прийшли на свята. Поспівати разом з вами, вінки позавивати на всі святки, на Духовське і Петровське. Ой, що й не трійця, то й збір дівчатам. Ти не радуйся, зелений дубе, ні до тебе ми йдемо вінки завивати, а ти порадуйся, березка біла, бо до тебе ми йдемо вінки завивати. Ой, жанчинки, як тут хорошо у вас. А давайте заспіваємо, да і ще й вінки позавиваємо. А ще повучимо молодь нашу гадать. Сав'ю віночок, палого гуляя, красочки збирай, березкою сплітая, долю спогадай, виночки пригожі, дарую тобі я, о щасливої долі, повідай тобі. Мой любий коханий, на тебе гадаю, виночки звиваю, березкою сплітаю. Не зогні віночок, будь зелененький, дай Боже долю споткати з миленьким. Трійця, ох! Ох, пригожо ж ви, дівчатки, завели віночки. А як я пам'ятаю, дик колись дівчата на льос гадали. Кидали віночок на березку, загадывали жадання, коли віночок упаде, значить жадання не збудеться. Ось наша Вірочка, пригожуля. А ну погадайте, пойдеш у цьому годі замуж. Ще не підеш. Ну, а хто ще жадає погадати? Давайте, дівчатки. О, моє жадання збудеться. Ну, давай, Кірча. Маленька збилося. Ну, жанчинки, давайте зараз заспіваємо, а мені ворожку ворожила. Мені ворожка ворожила, мені ворожка казала, щоб козаченька не любила, його з походу не ждала, щоб козаченька не любила, його з походу не ждала, бо у поході він загине, або в неволі пропаде, коли повернеться, покине, а моя молодость пройде. Коли повернеться, покине, а моя молодость пройде. Мені ворожка ворожила, мені ворожка казала, щоб ти другого полюбила, мене навіки забула, щоб ти другого полюбила, мене навіки забула.
ті ворожки, злиє люди, слова лукаві їхній гріх, а той, хто вірно любить, не зможе зрадити повік. А той, хто вірно любить, не зможе зрадити повік. Ох, дівчинки, як у нас тут пригожа, і добре ви співали, і заспівається цвіт пахучий білий. Під вікном моїм зеленим розцвіта цвіток. Чом до мене не приходиш, милий мій дружок? Цвіт пахучий білий, де ж ти ходиш, милий? Жду тебе, коханий мій, зрозумій. Цвіт пахучий білий, де ж ти ходиш, милий? Жду тебе, коханий мій, зрозумій. Я іду, тебе немає, сумно так мені. Лист цвіток напоминає очі чарівні. Цвіт пахучий білий, де ж ти ходиш, милий? Жду тебе, коханий мій, зрозумій. Цвіт пахучий білий, де ж ти ходиш, милий? Жду тебе, коханий мій, зрозумій. Жду тебе, як кожний вечір, як зоря зійде. Вже болять у мене очі, пожалій мене. Я ж тебе чекала, день і ночі ждала, і любов свою для тебе зберегла. Я ж тебе чекала, день і ночі ждала, і любов свою для тебе зберегла. А зараз я загадаю вам свої загадки. Коли будеш голою п'яткою наступати, то до вечора будеш ойкати і скакати. Правильно, молодці. Не с зубами, а кусается. Я расту вот тут под плотом и не так давно ушла. Уже многим людочкам руки-ноги попекла. От молодці, добре відається. Ось бачите, жанчинки, який Симон мой загадки вам загадав. А я раю зараз вам успомнить, як ми у молодості карагод бабку водили. Самі успомнимо і молодь поучим. В карагоді ми були, в карагоді ми були. Ой, люлі, в карагоді ми були. Ой, люлі, в карагоді ми були. В карагоді ми були, а що ми там бачили? Ой, люлі, а що ми там бачили? Ой, люлі, а що ми там бачили? Сидить баба на траві, притворилася дремлі. Ой, люлі, притворилася дремлі. Ой, люлі, притворилася дремлі. Притворилася дремлі, а сама красива є.
є. Ой, люлі, а сама крапива є. А кого вона поб'є, того дух обмине. Ой, люлі, того дух обмине. Ой, люлі, того дух обмине. Ой, люлі, в хороводі ми були. Ой, люлі, в хороводі ми були. До кого бабка докранулася крапивою, тому у житті пощастя. Бо раніше як казали, що крапива вона ж ратує і від хвороб, і від великих невзгод, і від всякої напасті. Ось як воно було. Дуб до дуба нахилився, дівчиноньці сон приснився. Дуб до дуба нахилився, дівчиноньці сон приснився. Ой, приснився сон дивненький, що приїхав мій миленький. Ой, приснився сон дивненький, що приїхав мій миленький. Дівка двері очинила, не той коза, що любила. Дівка двері очинила, не той коза, що любила. Не той козак, не той голос, не той його чорний волос, не той козак, не той голос, не той його чорний голос, не ти очі, не ти брови, не той козак до розмови, не ти очі, не ти брови, не той козак до розмови. Не та роза, що за садом, а та роза, що в саду. Не та роза, що за садом, а та роза, що в саду. Не той козак, що дві любить, а той козак, що одну. Не той козак, що дві любить, а той козак, що одну. Не той козак, що дві любить, а той козак, що одну. Зеленім саду, зеленім саду, зеленім саду пострічали.
Жанчинки, а давайте згадаємо ще, як у нас раніше був такий звичай – кумлення. Ну, мужчин на гэтым святі заўсёды було мало, бо ж гэта свято лічиться дівоцьким, бо дівчина і нас символізує собою і пригажость, і молодость. Зараз ні хресбини, ні весілля не обиходяться без куми і кума. А у нас, пам'ятаєте, кумилися дівчата. Давайте, дівчата, покумимося. А в полі береза, а в полі кудрява, а на тій березі зозуля кувала, а на тій березі зозуля кувала. Давай, кума, покумимося. Давай, кума, поцілуємося. Чому зозуленько так раненько коєш? Чи ти, зозуленько, моє горе чуєш? Чи ти, зозуленько, моє горе чуєш? Ти мені, кума, а я тобі. Моє тобі, а твоє мені. Якби я не чула, то б я не кувала, твій милий строгею, ти зовсім не знала, твій милий строгею, ти зовсім не знала. Давай з тобою, кума, покумимося. Душа з душою подружилися. А в полі береза, а в полі кудрява, а на тій березі зозуля кувала, а на тій березі зозуля кувала. Жанчинки, доставайте ваші корзинки, будемо частуватися. Шановне господарство, зараз ми вас почастуємо яєчнею, символом трійці. Раніше я казали, що на трійцю обов'язково треба покаштувати яєчню, бо це давало здоров'я у будучих дітках. Ой, не хилися, дуб да ясеня, не до тебе йдуть дівчата гарні, не до тебе несуть яєчні сичні, горілку гірку, гармонь дзвонку. Ох, а до вас, Березки, йдуть дівчата гарні, несуть яєчні сичні, горілку гірку, гармонь дзвонку. Через річку та й лясок, подай милий голосок, разу, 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 раз, подай милий голосок, як не буде голоса, саду листики шумять, разу, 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 раз, саду листики шумять, саду листики шумять, про нас люди говорять, разу, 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 раз, про нас люди говорять, ой, про тебе, про мене, що
як добре, дівчатки. А давайте зараз трошки потанцюємо. Симон, ходи до мене. Ой, ми за вами. Ось, поважані жебри, скончилося наше троєцьке гуляння. І ми будемо чекати його на наступному годі, в наступному годі. Так, Обов'язково. Михайліна? Ось. А зараз скажемо трійця, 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 ох!